Треба ручку на сцепление и на передачи. Треба ще газову ручку. І все. 14-річний Сергій Васильківський щодня порпається біля старенького мопеда. Купив його нещодавно. Тільки но солідний дядько, який завинив йому гроші, повністю розрахувався. Хлопець каже, влітку разом з друзями вирішили трохи підзаробити. Влаштувалися на будівництво офісного центру. Ми просто йшли, спиталися, чи не треба робочих. Вони сказали, да, треба, і цей, підійшли до них. Застольник на день. З 7 ранку до 6 вечора вантажили цеглу, вивозили сміття. Працювали тиждень. Коли ж підійшов час оплати, підрядник дав втричі меншу суму. Не знаю, просто каже, що ми типу, дуже довго прибирали, і цей, що типу, у нього грошей не хватило. Да, там ще один після нас почав робити, він теж йому не заплатив. Сусіди говорять, хлопці з багатодітних родин, роботящі, але надто довірливі. Він послушний, тут не відкажеться, що зробити, наприклад, що треба, Сережа, і він прибіжить, послухай. Про те, що підробляють на будівництві, хлопчики батькам не говорили, зізналися лише, коли їх ошукали. Виборювати справедливість дорослі та діти вирішили спочатку в міліції, потім в прокуратурі. Захист і поновлення прав неповнолітніх і дітей – це пріоритетний напрямок прокуратури. І це щоденна робота, яка моніториться спілкуванням з підприємцями, з органами влади, з населенням. У прокуратурі кажуть, хоч за законом неповнолітні не мають права працювати, втім, якщо є дозвіл батьків, це питання можна узгодити. Будь-яка трудова діяльність повинна оформлюватися відповідно до законодавства. Має бути медичний огляд, чи особа придатна до цього. В даному випадку жодні заходи безпеки для осіб не застосовувалися. Директор школи, де навчаються хлопці, певен, якби знали свої права, їх би не ошукали. Лише завдяки втручанню дорослих правда взяла гору. Я їх на уроках правознавства вчу. Для того, щоб поступити на роботу, вони повинні в першу чергу знати свої права і як їх захистити. Якби не жадібність підрядника, можливо, про цей випадок мало хто б дізнався. Не розрахувавшись з хлопцями по совісті, підприємець змусив і дітей, і дорослих захищатися. І хоч заборговану суму віддав повністю, за незаконне використання праці неповнолітніх кривднику загрожує до 5 років позбавлення волі. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта».